18 березня, 9:40. Хотів би доповісти про стан справ в місті. Ніч пройшла у нас спокійно, тихо, мирно. Сподіваємось, що на майбутнє у нас також настане нарешті спокій по повітряним тривогам. В іншому все працює у нас добре. Сьогодні у нас знову трагічна новина. Об 11 годині відбудеться прощання з нашим героєм, смілянином Панченком Андрієм Григоровичем, який трагічно загинув в російсько-українській війні. Молодий чоловік, 76-го року народження. Тому сьогодні об 11 годині перед міською радою відбудеться прощання. Хто має бажання, можливість прийти попрощатися з героєм, будь ласка, приходьте, віддамо шану і честь нашому герою. В іншому все добре. Знову ж таки нагадаю про комендантську годину. Правила комендантської години не змінилися. Військова служба правопорядку працює у нас в місті. Знову таки сьогодні за ніч були виписані повістки, затримано декілька осіб, які порушували правила комендантської години. Хотів би нагадати за евакуаційні поїзди. Вчора був, назвемо його так, останній евакуаційний поїзд по непарним. Зараз згідно тільки заявок, якщо буде багато заявок, і згідно побажань мешканців, от для прикладу, 20 числа з міста Черкаси на заявки обласної державної адміністрації буде відправлено евакуаційний потяг. Крім того, прохідними поїздами можна користуватися. З приводу відновлення дизель-поїздів, на жаль, інформації не знаю. Я думаю, сьогодні я спитаю у керівника дирекції залізничних перевезень Шевченківської, і за інформацією будемо повідомляти мешканців нашого міста про відновлення дизель-поїздів. Дизель-поїзди також сьогодні виконують, ми говорили сьогодні, Микола Іванович, у мене був, ми говорили з приводу евакуаційних поїздів, вони також виконують дуже багато завдань, не тільки по евакуації населення, а і по забезпеченню військовослужбовців, по перевезенню вантажів, гуманітарних вантажів, тому залізничники сьогодні також задіяні максимально до військового стану в нашій країні. Ви бачите, ми щоденно опубліковуємо графік руху автобусів, щоденно додаються якісь маршрути. Вчора, для прикладу, додавалися, відновилися рух автобусів по 302 маршруту, це Сміла-Черкаси. По 5-му, на жаль, ми сьогодні не маємо у нас технічної можливості у перевізників відновлювати поки що ці автомобільні маршрути, тому що вони задіяні в перевезенні військовослужбовців, перевезенні евакуаційного населення і в таких службових завдань, які дають нам сьогодні військово-цивільна адміністрація. Тому як тільки буде щось змінюватись, ми обов'язково будемо повідомляти смілян про відновлення того чи іншого маршруту. Ще хотів би зробити оголошення з приводу роботи ліфтів. З вчорашнього дня ми відновили повноцінну роботу ліфтів. Ліфти працюють вже цілодобово, але хотів би звернутися до громадян міста, що в разі повітряної тривоги, якщо сирена, в момент повітряної тривоги і в дію повітряної тривоги, прошу всіх не користуватися ліфтами, тому що ми не знаємо, чи це повітряна тривога просто пройде, чи не просто пройде, щоб не було у нас трагічних подій. Тому ліфтами ми користуємося цілодобово, тільки на час повітряної тривоги. Будь ласка, будьте пильні і не користуйтеся ліфтами. Сьогодні також у нас 20 числа відзначається День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Зранку ми поїхали, привітали трудові колективи. Це дійсно працівники, які сьогодні працюють в тилу, які працюють на забезпечення життєдіяльності нашого міста. Це водопостачання, водовідведення, теплопостачання, прибирання вулиць, доріг, вивезення твердих побутових відходів. Хочу подякувати всім працівникам, всім своїм колишнім колегам, комунальникам, які працюють заради послуг і надання в нашому місті. Тому хочу побажати міцного здоров'я, миру нам всім, перемоги обов'язково. Дякую за їхній труд і за їхню працю. Я нагадую, звернення військкомату, всі чоловіки від 18 до 60 років, які мають військові квитки, які мають бажання, можуть звернутися в військкомат, пройти медкомісію. Медкомісія безкоштовна. Записатися в лави резервістів і за необхідності будуть залучені до Збройних сил України для захисту нашої держави. Якщо все, тоді слава Україні! Героям слава, все буде Україна, мирного нам неба і перемоги.